Ого. Прикольно. Та скажи прикольно. Угу. Значить, рука згорить, ну це нічого. Ну все. Нормально. Так, да? Угу. Бля. Уже дорога! Ой, блядь, почеш. Ой, блядь. Загорелося. Кидай той листок. Все дошло с чистого листа. Хэппи пи. Кидай! Понял? Да. Блядь, я все кину. Все, бумага закончилась. Да. А покурить? А в зошиті? Там ще Ну один. не сьогодні. У мене повністю спав. У мене уголь на відео фіолетовий. І в мене. Тільки його скажи. Ультрафіолет. Це із-за того, що типа камера друга. Фуфло, да? Угу. На айфоні вообще шикарно. Там тупо вогонь жовтий такий, шикарний. А фонку прятаешь? Та ні. Красиво. Нормально. А дрова, хай горять. Дрова там знизу хай горять. Так витягніть наверх. Та все, вони там внизу горять. Ну як внизу, посередині. Що? Курим. Теж хочу. Фіолетовий, диви, шикарний. О, має трохи хуже качество. Ну, Да. типу фіолетовий. А, тікай. Чому моя камера заморскана? Що яка моя камера хуя? Кидись листки. А ти бачиш, що написано, наприклад? Що? Можеш побачити, там написано? Я да. Довелося. Да, да, Горіло. так бачиш. Бачиш? Хороше качество. Уже немає нічого.